Тернополянка Інна Якубишин принесла на виставку фарфоровий посуд, адже на заводі від початку його створення працював її батько. Хочу підтримати пам'ять про батька, який працював дуже багато років. Він був ветераном заводу, майже до кінця заводу, до моменту завершення в ньому виробництва. Він працював головним теплотехніком заводу. Спочатку він працював звичайним опалювальником посуди. Працював від заснування заводу, будував цей завод, наскільки батько розказував, і пройшов шлях на самий верх до виробництва, скажімо, фарфору і до випалу фарфору. Моїй сім'ї дуже багато пов'язано з цим заводом. Батько в мене був гриць, і йому його колеги подарували цю тарілку. Підкололи його, щоб не ходив на вечорниці, і вона висіла. І потім батько подарував її в пам'яті. Я, коли почула про цю акцію, взяла цю тарілку, вона мені здалася якась така найбільш така, що віддзеркалює якісь такі художні напрямки в роботі цього заводу. Відкритий у 1965 році фарфоровий завод давав роботу понад 1000 працівникам і випускав знамениту продукцію, яка відправлялась на експорт. Підприємство закрили в 2007 році. Працівник заводу Дмитро Павлусик каже, що із задоволенням розробляв моделі фарфорового посуду. Перед рисунок треба було накреслити. Після цього рисунку треба було вже в матеріалі, тобто на таких формовочних. Таких станках, вони такі, як ганчарі роблять, знаєте, тільки там мотором вже крутилось, не то. І заливали баланку гіпса, і потім виточувалися різцями чашку, кружку, чайник, що завгодно. Він все виготовляв, кофейні, чайні сервізи, тарілки, миски, все. Вся продукція, яку потрібно для биту, то все він випускав. На виставку завітали колишні працівники підприємства та викладачка одного з вишів міста – Світлана Вольська. Вона досліджувала діяльність фарфорового заводу, каже, що продукція була унікальною і неповторною. Тернопільський фарфоровий завод будувався на, скажімо, багато на ініціативності художників і технологів, тому що не було розроблено такої системної планової роботи. І, власне, якраз Дмитро Зотікович Павлусик, перший головний художник Петро Тарасенко, вони якраз досліджували особливості виробництва на Баранівському фарфоровому заводі. Виставку «Одноденко» проводять вже друге. В грудні експозицію сформували з бляшанок. Організатор акції Сергій Ткачов каже, приємно, що до таких виставок долучаються тернополяни. Сподівається, що у Тернополі відкриють музей фарфорового посуду. Кожна родина, перед тим ми оголосили, щоб подивилися уважно на свій посуд, подивилися, чи є клеймо Тернопільського фарфорового заводу і принесли до нас на виставку. Перша спроба не дуже багато принесли, але головне, що подія відбулася. Не кожна країна може похвалитися тим, що в неї було налагоджене виробництво фарфору. Це досить такий складний технологічний процес. І якщо Україні, незалежній Україні, неповних там 30 років, то українському фарфору понад 200 років. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.